Алкоголізм у лавах української армії. Про цю проблему не особливо хочуть говорити високопосадовці Міністерства оборони. Доволі рідко про окувету згадують і речники АТО на своїх брифінгах. Але як би того не хотілося, уже не один раз траплялися випадки, коли військові гинули не від кулі ворога, а через власні необдумані вчинки. Насамперед і через зловживання спиртним. Кричущий випадок стався на днях неподалік від полігону військової частини Десна у Чернігівській області. Там двоє контрактників, за попередніми даними, добряче випали і самовільно залишили територію військової частини. Куди вони збиралися їхати, невідомо, але їх автомобіль на шляху злетів у кювет. В результаті ДТП пасажир загинув на місці. Кермувальник легковика отримав тяжкі травми. Його госпіталізували в місцеву лікарню. Військові побратими учасників ДТП уже встигли відреагувати на події у соцмережі Facebook. Зокрема, волонтер із Харкова Роман Доник зазначив, що алкоголь є великою проблемою у цій війні. В ДТП погиб воєнослужащий, прибувший в Десну на курси пулеметчиков. Самовільне залишення військової частини, алкоголь, ДТП со смертельным исходом. Пассажир погиб. Автомобиль перевернулся, пассажира придавило крышей. Пытались реанимировать безуспешно. Водитель, тоже из курсантов, травмирован. Приехать в учебку, пройдя АТО, чтобы погибнуть в ДТП. Самое большое зло в этой войне – это алкоголь. А вже через кілька годин схожу аварію зафіксували патрульні у Рівненській області. Там військова вантажівка ВАЗ врізалась у позашляховик. На місце викликали правоохоронців і вже копи намагалися з'ясувати, що сталося. Але водій у військовій формі спочатку не хотів пред'являти водійське посвідчення. Не більш говіркі були і пасажири вантажівки, які за свідченнями очевидців були на підпитку. Свідком аварії випадково став волонтер Олександр Безощук. Чоловік обурюється, що поки одні солдати воюють, інші розважаються і вживають алкоголь. Водій військового авто та більшість військових п'яні в Драбадан. Провів профілактичну бесіду і водій знайшовся. Навіть копом сказав, що він кермував. Однак документів на авто пред'явити не зміг. Одні гинуть, інші бухають. Час уже покарання за п'янство вводити серйозні. А поки по даному факту проводяться перевірки, деякі солдати не хочуть робити висновки із чужого гіркого досвіду. Тому, на жаль, оковита не раз ставала причиною самогубств чи необдуманих вчинків військових, не лише які продовжують боронити країну на сході, а й тим, які були демобілізовані і вже давно повернулися додому. Але з тих чи інших причин не змогли пройти процес реабілітації і не адаптувалися належним чином до цивільного життя на мирній території України. Ще більш небезпечно вживати алкоголь на передовій, коли, скажімо, моментом може скористатися ворог. Військовий прокурор України Анатолій Матіос на одному із виступів на телебаченні відверто розповів, що небойові втрати, в тому числі через алкоголь, в зоні АТО таки трапляються. Це хвороби, це смерть внаслідок зловживання алкогольними напоями, незначна кількість, це ДТП, це є даність, коли люди пересуваються на військовій техніці або не виконують ті засади статутів, які передбачають не робити ті чи інші справи. Зважаючи на усі прикрі та доволі часто трагічні випадки, у Міністерстві оборони вже розробили законопроект, мета якого – посилити відповідальність військовослужбовців. Пропонується запровадити кримінальне покарання за вчинення згаданих дій у вигляді штрафу у розмірі від 200 до 350 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, за яке на цей час встановлена лише адміністративна відповідальність на загальних підставах. Поширити дію закону хочуть також і на військовозобов'язаних, резервістів під час проходження зборів, а також осіб, яких призвали під час мобілізації. У Міністерстві оборони навіть пропонують ще радикальніші методи боротьби з пияцтвом. Зокрема, хочуть позбавляти статусу учасника бойових дій кожного, хто буде помічений із чаркою в руках. При цьому додають, що така міра буде застосовуватись виключно для особливо злісних порушників. Питання прав, обов'язків – це належить до компетенції Верховної Ради. У зв'язку з цим ми ініціюємо питання, щоб була можливість не тільки встановити, але ще й позбавити його. Порядок позбавлення буде розроблений відповідний акт уряду, який визначить це питання. З огляду на те, як народні депутати поставилися до даного питання, важко спрогнозувати, коли приймуть законопроект і чи приймуть його взагалі. Його у Раді розглядали вже двічі, але народні обранці законопроект поки не підтримали і відправили на доопрацювання. Самі ж військовослужбовці неоднозначно поставилися до ймовірних змін в законодавстві. Солдати не розуміють, чому на них кладуть таку відповідальність і хочуть посилити міру покарання. В першу чергу прокуратура, МВС, обов'язково податкова. Ми бачимо дуже багато прикладів, коли прокурорські співробітники МВС вчинюють злочини на підпитку і залишаються безкарними фактично.
Правозахисники, які допомагають солдатам у цивільному житті, зазначають, що однією з головних проблем небойових втрат є те, що не всі солдати проходять процес реабілітації. Хоча в Україні, з їх слів, є достатньо професійних реабілітаційних центрів. Експерти пояснюють, що якщо належним чином пояснити ветерану важливість такого своєрідного лікування, то потім можна буде запобігти неприємних інцидентів. Зокрема, людина, яка побачила на власні очі, що таке війна, за допомогою психолога зможе адаптуватися у мирне життя без побічних наслідків, таких як алкоголізм чи наркотична залежність. В Україні є 4 центри, які здійснюють психологічну реабілітацію військовослужбовців. Це у нас, зокрема, курорти Березівські мінеральні води в Харківській області. Також це у нас санаторій «Горизонт» Одеська область, санаторій «Феофанія» місто Київ та санаторій «Остра» Чернігівська область. Але поки що не всі військовослужбовці після демобілізації звертаються в такі центри. Експерти зазначають, що постійно потрібно працювати з ветеранами, знаходити до них потрібний підхід, своєрідний механізм, який допоможе ненав'язливими методами направити солдатів на правильний шлях, аби такі прикрі випадки, як аварія поблизу Десни чи ДТП у Рівному, більше не повторювалися, а залишилися в минулому як прикра статистика. И существующие штрафные санкции, которые были в Кодексе административного правонарушения, они были достаточны для обычных военнослужащих. То есть размеры штрафа были довольно большими, и я это знаю не понаслышке. Совершенно очевидно, почему это делается. Увеличение степени дисциплины в войсках. Какой бы ни был хороший закон, всегда он может столкнуться с применительной практикой. Нельзя требовать от мобилизированного бойца, который буквально, там, предположим, пару месяцев назад после доучебки и вышел только-только с учебки, он был обычным гражданином, требовать дисциплины как в строевой части на срочной службе. То есть мы придем когда-нибудь к этому, но это все равно должно делаться постепенно.